Щороку 14 жовтня біля вікон звичайної багатоповерхівки збиралися одесити. Тут жив легендарний морський піхотинець Іван Кулібаба. Від самого ранку для іменинника грав оркестр Військово-морських сил Збройних сил України. З вітаннями приїжджали представники командування ВМС, знайомі і незнайомі жителі міста. 3 квітня Іван Трохимович помер. Пішла легенда. Прощання відбувалося біля будинку офіцерів. Кулібаба, козацький рід і козацьке життя. 103 роки. Лише за це можна шапку знімати і сказати: витримав, вистояв. Війну пройшов, героєм прийшов. І не тільки військовий цей період був героєм, але й потім став прикладом. Прикладом для майбутнього покоління, майбутніх воїнів, солдатів, офіцерів, старшин, матросів, для всього війська. Ми молимося за те, що є вічне за душу. Народився Іван Кулібаба 14 жовтня 1920 року на Полтавщині. Він – славний нащадок української козацької династії, призваний на військову службу у 1939 році. Морський піхотинець, учасник оборони Керчі, Новоросійська, десанту на Малу Землю, полковник. Кульбаба Іван Трохимович був завжди веселою, життєрадісною людиною. Прожив, можна сказати, в своє задоволення, майже 103 роки. І хочеться, щоб ми його пам'ятали, щоб ми брали приклад. І хай завжди він залишається в нашій пам'яті, як і товариш, і друг, і веселун. Сьогодні в останній путь проважаємо чудову людину, патріота, ветерана морської піхоти, який нас зустрічав, коли ми вийшли із Криму, і постійно нас підтримував, і ми його підтримували. Тому він завжди буде у нас в пам'яті, ми завжди будемо пам'ятати його. Іван Кулібаба не раз відвідував вихованців військово-морського ліцею, який у 2014-му переїхав із Севастополя до Одеси. Переказував історію свого такого непростого життя, служби, відповідав на сотні запитань і давав настанови, які назавжди лишаться в пам'яті. Він умів запалити молодь, зацікавити власним бойовим досвідом. Іван Трохимович – людина з великої лістері, справжній офіцер. Він всім своїм життям є прикладом для майбутніх поколінь, як ліцеїстів, так і офіцерів, курсантів. У Івана Трохимовича була дуже така гарна приказка, і він коли вже приходив до нашої молоді, казав завжди: царі приходять і уходять, а батьківщина залишається одна. Служіть завжди своїй батьківщині так, щоб вам не було соромно ні вам, ні вашим рідним. Бережіть її, вона дається один раз і на все життя. І будьте їй вірними. І цей принцип він проніс через все життя. Іван Трохимович до останнього подиху був при світлій пам'яті, підтримував наших захисників і вірив у перемогу України вже у сучасній війні. З життя пішла людина-легенда, ім'я якої буде викарбувано на сторінках історії нашої держави. Саме головне качество – це треба любити родину свою. А якщо ти любиш свою родину, то у тебе появиться і смілость, і бодрость.